Це міська дитяча лікарня у Тернополі. Завідувач інфекційного відділення анестезіології та інтенсивної терапії Ігор Чорнота розповідає, діти поступили у реанімацію через ускладнення відкору. Зараз на лікуванні в відділенні троє дітей, всі троє з періоду новонародженості, тобто до місяця дітки. Одна дитина сьогодні буде переводитися в інфекційне відділення, а двоє ще поки що залишаються на лікуванні. Одно дитя було в дуже важкому стані з важкою пневмонією, в динаміці відмічається покращення. Друга дитинка також 10-денна і стан середньотяжкий на теперішній час. Дітки проконтактували по кору. Ну, важко сказати, де вони проконтактували, і як наслідок важко перенесена пневмонія дала такі дихальні розлади, що дитина знаходилась на лікуванні в реанімаційному відділенні. Заступник директора з поліклінічної роботи міської дитячої лікарні Володимир Кучма розповів, скільки немовлят захворіли на кір у Тернополі. На жаль, маємо на сьогоднішній день ще таку ситуацію, що в нас хворіють діти до року. Таких ми вже на сьогоднішній день маємо 28. Ще один спалах кору зафіксували у технічному коледжі Тернопільського технічного університету. Там захворіли 19 студентів. 12 із них госпіталізували. У них середня форма важкості перебігу захворювання, повідомила епідеміолог Марія Павельєва. У технічному коледжі давати коментарі на камеру сьогодні відмовились. Телефоном заступник директора коледжу Галина Мартин розповіла, що діти, які захворіли, з різних груп. Обласний епідеміолог Марія Павельєва порівняла ситуацію із захворюваністю на кір за останні 3 роки. Що в 2017 році це було 298 випадків, в 2018 році у нас було за рік зареєстровано 3659 випадків, то, зокрема, уже за 3 місяці цього року ми маємо 2118 випадків. В квітні місяці це, тобто за первинними терміновими повідомленнями, у нас зареєстровано вже 419 випадків. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.